тата є племінниця, вони так раз йшли в цей садочок, і вони запізнилися, і вони йшли. І так раз це все почалося, і вони бачили, як дитину в крові виносили, і так раз там, де група цієї дівчинки, туди прямо влетіло це. Ну, це дуже страшно. Ще з нашої школи у дівчинки померла мама, тут сестричка, ну, дуже шкода, що так трапилося. Мама просто, ну, вела дочку в садочок, і це все трапилося. Ну, ніхто не знає, що так вийде. Ну, люди кричать, не розуміють, що відбувається. Вони кричать, все в огні. Дуже страшно. Слідство встановить наслідки, чому і причини, чому це відбулося.